Фотографії та документи з 1881 року по сьогодні увійшли у видання, присвячене розвитку залізорудного басейну Криворіжжя. Саме завдяки покладам залізної руди наше місто динамічно розвивалося. І не лише Криворіг, але й увесь регіон, вважає міський голова, президент Академії гірничих наук України Юрій Вілкул. Автори книги намагалися охопити усі сфери життя міста. Конечно, мы постарались здесь и показать и технологии небольшие, какие здесь вот и какие прекрасные люди были, какие, какую форму носили горняки все время, потому что с горного дела начинались очень многие начинания и медицинские, и железнодорожные, и другие, и все вопросы. Я вам скажу, что и развитие Днепропетровщины началось от разработки железных руд в нашем городе. Развитие всему нашему краю дал Криворожский железорудный бассейн. Совместно после многого времени дискуссий мы пришли к идее сделать попытку посмотреть на вот эти 135 лет и вербально, письменно, и прежде всего визуально о том, как вот показать читателю, любителю, как мы менялись, как менялись наши предки. Чимало суперечок викликало питання, якою ж має бути книга у вік передових інформаційних технологій, щоб було бажання дочитати її до останньої сторінки. Ми попытались сделать баланс информационный в виде информации, в виде фото. Вот, для того, чтобы она действительно была интересна как книга. И вот мне кажется, и вчера мы когда были на заседании Академии горных наук, и на пленарных вот, заседаниях, и слушали мнение коллег об этой книге, то действительно вот первое впечатление, что нам это удалось. У книзі чотири розділи. Перший і найбільший – дореволюційний етап розвитку гірничої справи. Другий розділ охоплює період 30-х років. Значна увага приділена подіям років фашистської окупації та звільнення міста. І четвертий розділ розповідає про післявоєнне відновлення гірничодобувного комплексу та новітній період з 50-х років, з яких почалося будівництво гірничозбагачувальних комбінатів. Чимала кількість опублікованих матеріалів ексклюзивні і друкуються вперше, запевняють автори. Форзацы книги – это вот первый форзац и второй форзац украшают карты. Эти карты опубликованы впервые. Вторая карта – это вот карта, подготовленная при участии Свитальского и Фукса, опубликованная в 1931 году. Это вот небольшая часть фрагмента, центральная часть Кривого Рога. И 2019 год на первом форзаце – это Екатерининская железная дорога. В книге 285 иллюстраций, из них порядка 135 публикуются впервые. Это преимущественно фотографии Эдуарда Фукса, фотографии Плецнера Елизаветградского. Нині книга вийшла накладом у 500 екземплярів. Авторський колектив наполягає на тому, що видання абсолютно не комерційний, а суто просвітницький проект, тому книга не продаватиметься. Її можна буде знайти у шкільних та міських бібліотеках, музеях, у деяких навчальних закладах Дніпропетровська та Києва. Один із екземплярів видання із автографами усіх авторів відсьогодні є і у нашої телерадіокомпанії.